Основні причини, чому швейна машина стягує строчку та морщить тканину. Занадто великий натяг верхньої та нижньої нитки. Використовуйте лапку не за призначенням. Наприклад, лапка для сатинових строчок зовні виглядає так само, як універсальна лапка. Але використовуючи її в шитті для тонких тканин, строчка вийде стягнутою, оскільки підошва лапки не притискає всією площиною тканину до транспортера. Надмірно збільшений тиск лапки на тканину. Виставлено занадто велика довжина стіпка для шиття тонких тканин. Оптимальне значення довжини до 2 мм. Ось порівняйте результат. Нерівномірна подача верхньої нитки, наприклад, ви використовуєте промислову катушку ниток таким чином, як на відео. Неправильно підібрана відповідність голки нитки до тканини, що прошивається.